Пане прем'єре, ви щойно згадали про газ, і тут ми вас, звичайно, підтримуємо в тому, що Україна повинна виграти в Стокгольмському арбітражі. Також те, що зараз на даний момент працює реформа ринку природного газу. Але для забезпечення енергетичної незалежності дуже важливим є нарощення власного видобутку природного газу. На даний момент ми не бачимо за минулий рік значного зростання видобутку власного природного газу. І для цього потрібен більш сприятливий податковий режим, також потрібна дерегуляція галузі, потрібно все ж таки навести порядок видачі ліцензій і дозволів для видобутку природного газу, щоб запрацювала комісія по договорах про розподіл продукції. Скажіть, які дії ви запланували до кінця року в цьому напрямку, щоб наступний рік у нас був позитивний приріст видобутку природного газу? Я абсолютно згоден з вами, що нам потрібно нарощувати власний видобуток. І, в принципі, за оцінкою експертів, ми маємо абсолютне впевнення в тому, що ми можемо повністю задовільнити на 100% власні потреби. На це потрібен час і інвестиції. Дивіться, що відбулося в Україні. Ми мали нарощування, ми мали видобуток газу 55 мільярдів. 55 мільярдів. Сьогодні впали на 20. З 20 мільярдів тільки 14 мільярдів є державних, решта – це приватні видобуток в Україні. А наше завдання – державний видобуток наростити на до 20 мільярдів до 2020 року. В 2016 році ми зупинили падіння добичі. В 2016 році, слава Богу, ми наростили плюс невеликий, але плюс 100 мільйонів кубів. Ми затвердили стратегію розвитку добичі українського газу. Сьогодні український газовий, «Укргазвидобування» державна компанія вже отримала додатково 27 дозволів на розроблення видобутку газу. Треба врешті-решт з 2018 року понизити ренту на добичі газу і ввести єдину ренту на рівні 12%. Вважаю, що такий підхід може бути прийнятним, і ми зможемо пришвидшити добичу. І друга позиція. Нам треба зробити дерегуляцію. Багато зарегульованості, які не дають доступ до розвитку газодобування в країні. Але глибоко переконаний у тому, що це маємо спільно з вами створити, спільно з вами зробити в стінах українського парламенту. Ми маємо провести якісну дискусію і прийняти правильні, ефективні рішення для української економіки і енергетичної незалежності. Дякую за ваше запитання.